Донецькій області переважно довіряють каналу 112, якщо з українських національних каналів, довіряють каналу Дощ, Оплот, який ДНР випускає, і Лайфнюз від Росії. І у більшості цей відсоток він просідає у регіоні, там де Краснодарськ і Афганістан. Люди в них сприймаються нормально ці канали, вишка добиває з Донецьку. І вони всі смотрять ці канали. А як вони взагалі ставляться до ідеї суспільного телебачення та мовлення? У більшості опитуваних були єдині думки, що це дійсно гарна ідея. Вони хотіли б отримувати чесні новини, вони хотіли б отримувати новини без оцінок. І щоб люди бачили, що це не редакторська політика. Що ніхто більше репортажів. Так, дійсно, більше репортажів, стрімів з міст, де відбуваються ці події. Бо вони на українському телебаченні бачать, що все спокійно, все нормально, а люди там переживають бої чи обстріли. Наступного дня говорять, що там було там зруйновано то-то. Вони бачать, що це було не зруйновано, це було зруйновано в іншому місті. Неточність інформації і так далі. Ну от на півночі 100% вже готові навіть платити за суспільне мовлення, якщо це буде розумні гроші. На заході 70%, на півдні 80%. Як ставляться до місцевих ЗМІ? Ну тут тільки 40% на півночі та на заході позитивно ставляться до місцевих ЗМІ. На півдні цей відсоток знижується до 30. І далі ми потихеньку почали відводити людей, як вони ставляться до війни. Ну, по-перше, люди вважають, що ЗМІ причетні до розпалювання війни в Україні. 90% на півночі, на заході 70% і на півдні 100%. Там, де більше постраждало.